Віталій проживає в будинку по вулиці Гонте, 43, більше 10 років. Три з них він ловить кожен дощ у себе в квартирі і добивається від РЕО капітального ремонту даху. Ну, вітер, коли порив вітру, бачите, дах прийшов, став негодний, непригодний, почала протікати криша на п'ятих поверхах. Після дощів ми міряємо воду тут. Приємно, що таке скрутний для держави час, все-таки ми, місцеві жителі, ми не залишаємося поза увагою міської влади. Це, можна так сказати, це для нас якби подарунок за всі часи незалежної України. На думку Віталія, саме з приходом до міської влади нових людей змінилося відношення до уманчан і до роботи. Тому й вдалося вирішити питання ремонту даху на Гонте, 43. Роботи виконані майже на 90% по даному об'єкту. Що зроблено? Було замінено несучу конструкцію самої покрівлі. На 70% було замінено дерев'яні бруси та стропила, які вже прийшли в негодність з значним терміном експлуатації. Було влаштовано гідробар'єрцію покрівлі. Ми бачимо, встановлюється на покрівлі вже жолоба. Найближчим часом, завтра, післязавтра, тут будуть встановлені теж нові водозливові труби. Роботи будуть завершені десь, ми плануємо, до кінця цього тижня. Людмила Лисіченко з Гонте, 43, для телеканалу «Умань».